30 вересня на стадіоні «Хімік» відбувся фінал регіонального турніру з міні-футболу. До фіналу увійшли три дорослі і три шкільні команди зі Слов'янська, Олександрівського і Слов'янського районів, які перемогли у зональних змаганнях. В течение месяца проходили зональные соревнования, то есть мы определяли поэтапно победителя. І фінал состоялся фінальне соревнування, яке определили, хто буде представляти район. Першими свою майстерність на футбольному полі продемонстрували школярі. Серед дітей закінчилась гра, і победителі ми вже знаємо. Перше місце зайняв Слов'янський район, друге місце – наша команда общеобразовательна школа номер 17, і третє місце досталось Олександрівському району. У старшій групі честь Слов'янського району захищали футболісти-аматори з селища Черкаське, де створені всі умови для розвитку гри мільйонів. У нас є площадка. Площадка открыта искусственно, и мы на ней играем. И два поля у нас есть на территории, на котором мы проводим как раз все зональные соревнования. У дорослій групі на третьому місці опинилася команда Олександрівського району, друге посіла команда Слов'янського району, а чемпіоном турніру стала команда Слов'янська. Дуже здорово, то, що сьогодні у нас з'явились дитячі площадки і ще з'являться, тому що такі намірення є, з'являться дитячі спортивні площадки і при школах, потому что там детки в основном по микрорайонам сосредоточены, и по микрорайонам это будет, потому что все мы знаем, все начиналось с дворов, с домов. Від громадської ініціативи «Наш регіон» переможці отримали перехідні кубки та нову футбольну форму. Нагороди вручив видатний український футболіст Михайло Соколовський. Я наблюдал и за футболом, и за стадионом, потому что это моя молодость, мое детство. И, конечно, здесь, я скажу так, очевидно, нигде так футбольная жизнь не кипит, как в Славянске. Это мое убеждение, потому что я везде бываю. Здесь уже 60 лет не останавливается футбол. Приятно.